Попри санкції, Росія нарощує виробництво ракет і запускає по Україні свіжо виготовлені боєголовки з десятками заборонених для неї деталей. Про це заявив керівник Центру досліджень трофейного та перспективного озброєння у ефірі марафону «Єдині новини». Особливо в ракеті Х-101 виявили 53 зразка мікроелектроніки, які є походженням не з Росії, відповідно. В цих платах так само. Навіть невеличкий розрив у виробництві двох плат, він говорить про те, що в Росії пристосовується до санкцій. Що Москва навчилася виготовляти зброю під санкціями, на сполох забили журналісти «Нью-Йорк Таймс». Напередодні видання опублікувало резонансну статтю, де вказало, що за випуском ракет РФ перевищила показники перед повномасштабним вторгненням. Менш ніж за рік після початку війни Росія відновила торгівлю критично важливими компонентами, спрямувавши їх через такі країни, як Вірменія та Туреччина. Американські та європейські регулятори намагалися співпрацювати, щоб обмежити експорт чіпів до Росії, але їм було важко зупинити потік через країни, пов'язані з Москвою. В українській розвідці про цю проблему знають. Там кажуть, це серйозний виклик для наших сил безпеки та оборони і предмет роботи для наших дипломатів з українською міжнародною коаліцією. Хоча в ефірі наших колег представник ГУР Андрій Юсов навів дещо інші оцінки потужності російського військпрому. Поточні обсяги виробництва не дозволяють навіть близько повернутися до рівня запасів ракетного озброєння станом до повномасштабного вторгнення, до 24 лютого. І до таких обсягів ще довший період повернутися не зможуть. Але тим не менше загрози ракетних терористичних атак по енергетичній системі, по цивільній інфраструктурі зберігаються. З цією думкою погоджуються й військові експерти. Олександр Коваленко також ставить під сумнів тезу журналістів «Нью-Йорк Таймс» і про виробництво набоїв у Росії. Росія зараз виробляє більше боєприпасів, ніж Сполучені Штати та Європа. Загалом Кусті Сальм, високопоставлений чиновник Міністерства оборони Естонії, підрахував, що нинішнє виробництво боєприпасів у Росії у 7 разів перевищує виробництво Заходу. Некоректне подання інформації у розрізі того, що це майже в 7 разів більше, ніж виробляють країни Заходу. Тому що, ну, наприклад, компанія Rheinmetall в Німеччині, вони на рік виробляють 450 тисяч снарядів різного калібру. А, наприклад, США на сьогодні, на місяць, виробляє десь 26 тисяч снарядів. Це 312 тисяч на рік. То це вже фактично ніяк не в 7 разів менше, ніж 2 мільйона російських. Та експерт наголошує, основна думка статті – привернути увагу до шляхів і масштабів, якими Росія ввозить комплектуючі. Те, що починалося як контрабанда, нині переросло в повноцінний імпорт, який годі зупинити, якщо не взяти на контроль кінцевих споживачів та компанії-виробників мікросхем та інших деталей. Умовно кажучи, вона може постачати Еритреї мікросхеми. Еритрея може постачати ретранзит робити в Об'єднані Арабські Емірати, Об'єднані Арабські Емірати в Вірменію, а з Вірменії йти вони все можуть до Росії. Претензії можуть бути до компанії прокладки в Вірменії, але це компанія на один день, їй нічого не загрожує. А чомусь та компанія, яка виробляє та продає Еритреї, ну, до неї жодних питань. Чи означає це, що санкції не працюють? Ні, адже потужні економічні важелі загальмували російську економіку, тож грошей на війну у неї дедалі меншатиме. Українські ж дипломати наполягають на посиленні обмежень, які допоможуть залатати контрабандні дірки. Однак виробників різного роду електронних деталей у світі тисячі. Всіх не проконтролюєш, зауважують політологи. Багато деталі в дійсності є в відкритому доступі, які можуть використовуватись в військовій техніці. У Росії достатньо ресурсів для того, щоб, ну, принаймні забезпечити там мінімальну кількість ракет, які вони можуть виробляти. Ну, для прикладу, є Іран, він знаходиться під значно жорсткішими санкціями довгий час, але балістичну програму його це не зупиняє. Чи ж є вихід для України? Політологи кажуть, найголовніша запорука нашої безпеки – власний потужний військовий потенціал.
Наші спецслужби та розробники вже показали чудеса винахідливості. Коли ж власної зброї буде ще більше і цілитиме по російських військових заводах вона ще влучніше, можливості для окупантів кошмарити жителів України обстрілами суттєво поменшає. Владислав Політ, Ольга Жедецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».